На засіданні виконавчого комітету розглядалося питання делегування державному підприємству Службі автомобільних доріг Черкаської області функції замовника при закупівлі робіт та послуг з поточного ремонту вулиці Соборної у Смілі. Пояснення з цього приводу надав заступник міського голови з питань ЖКГ Олег Черненко. 22.03 був позачерговий виконком, якщо пам'ятаєте, приймали рішення по Соборній. І ми делегували повноваження всі, в тому числі проєктно-кошторисна документація, це служби місцевих автомобільних доріг, таке державне підприємство. На сьогоднішній день проєктну документацію робимо ми, згідно останніх висновків і Рахункової палати і так далі. Тому необхідно прийняти таке рішення, що ми потім мали право виділити кошти на сесії на фінансування проєктних робіт. Вернулися до схеми, яка була по Трипільській минулому році. У членів виконавчого комітету виникло питання до вартості коригування вже існуючих проєктів на ремонт цих ділянок дороги. Висловили і непорозуміння, чому знову замовляють проєкту того ж проєктанта, що минулого року безвідповідально поставився до своєї роботи. Кошти, які виділяються із місцевого бюджету, вони йдуть на проєктну документацію. Я правильно розумію? Так, да, і буде ще до Львова. А скільки коригування проєкту стоїть? Євгенович, можеш цифри назвати? Буде 3 проекти, один етап 144 тисячі, 138 і 80. 2 проекти будівельні роботи по 7 мільйонів, це замовник область. У разі В общій потреб сложності 300 тисяч, правильно? 320-340. Питання. А проект сам був скільки? 150? Це не коригування. Це не коригування, це новий проект на поточний середній ремонт. А в чому проблема ставить? Область не може виконувати капітальний ремонт. Тільки Гроші поточний виділити середній. під капітальний ремонт вони не можуть, тільки такі катанаками. Поточний, це буде поточний проєкт поточного середнього. Да, ми використовуємо проєктанта, який робив ПКД на капітальний ремонт, який має всі вихідні дані, знає, що таке Соборна, площі і так далі. І в 2 рази Зараз Сміла більше. сміється 2 рази дешевше. Ну, Ви знаєте стільки за той проєкт, так чи ні? Ви 5% дешевше? Це максимум. новий проєкт, новий. Він стоїть 900 тисяч, 300 тисяч кожен участок, щоб ви знали. А він робить половину менше, тому що в нього всі за основу були взяті, він раніше її робив. Цей самий людина, яка робила капітальний, робить це. На кусочки отакі ось, ну 300. Ви зверталися до різних, так? Що вам сказав? Яка ціна в других? Скажіть, Є дайте письмова вам. відмови? Дайте, я питаю, не перебивайте мене. В кінці 2018 року були зміни в ДСТУ, зараз відсотки проєктних робіт виросли. Во-вторых, чому звернулися до цього проєктанта? Тому що в нього є ісходні дані з капітального ремонту, у нього є геодезія і йому всього-навсього відкоригувати кошторис. Все. Так она должно быть дешевле. Ну Это есть. Є дешевший проєктант чи ні? Ну, я дешевшого не знайшов. Ну от Олег Юрійович каже, що є. У вас Чому є ви письмові не виконуєте відмови, куди ви проєкт? зверталися? Покажіть мені їх. Я должен звертатися письмово до всіх проєктантів. А як, чого вам відмовили, якщо ви не зверталися? Минулий рік, я нагадаю, вулиця Соборна. Вулиця Соборна, ці 9 мільйонів наших коштів. 2 місяці робиться коригування проєкту. Плохо взялся. 2 місяці коригування проєкту. Це як називається? Чи не посадить цю людину в тюрму, хоч він і приватна особа? Перераховані 100 тисяч гривень за коригування, що на самом деле 3 дня, за 3 дня робиться. 2 місяці затягується. Ну, дивіться, чесно, я тільки із-за цього 2 місяці він в минулому році робив коригування. Які терміни і зараз, як взагалі домовилися з ним на розробку цього проєкту? До якого терміну, до якого часу він... Заключення з ним договору він за 10 робочих днів видасть кошторис. Я за що? В минулому році точно так само був заключений договір, і я наскільки він... Для договору у нас буде передбачено виконання робіт 10 робочих днів. Заступник міського голови зазначив, що інший проєктант мав виконувати ці роботи, проте у нього вартість була вищою. Буцімто вираховують ці цифри із кошторису самого ремонту дороги, а ціни на це теж зросли. На противагу цьому навела приклад член виконкому Наталія Матусевич. У нас в системе госрезерва много таких предприятий, как наши, 33 предприятия. Так вот, для того, чтобы оформить те паспорта на то, что мы имеем, а мы имеем как бы, ну, какие-то официальные будивли, какие-то, ну, неофициальные. Да? Госрезерв – это структура особая. Так вот, значит, в одном из предприятий, это под Киевом, было предложено сначала 1,5 миллиона, потом 800 тысяч. Вышли на Прозоро, а знаете, за сколько сделали проектные работы? За 14 тысяч. А зачем ЖКХ Прозоро? Вышел. Есть разница. Понимаете? А то, когда вы говорите, что минимально по
текущему ремонту 3% или там сколько, 5%, это смешно слушать. Потому что если речь идет про текущий ремонт, то это вкладывается в кошторис подрядчика. Разработка этой кошторисной документации, потому что кресления не будет. Вот и все. Чи дослухаються до порад пані Матусевич працівники управління ЖКГ, дізнаємось згодом. А наразі члени виконкому проголосували за рішення про делегування службі автомобільних доріг Черкаської області функції замовника при закупівлі робіт з поточного ремонту вулиці Соборної. Проте щодо заключення договору із майбутнім проєктантом дали доручення управління ЖКГ чітко окреслити в договорі покарання за нехтування строками виконання робіт. Вже самого підрядника, що буде виконувати ремонтні роботи, буде визначати шляхом проведення тендера служба автомобільних доріг Черкаської області. Ця інстанція буде і контролювати якість виконання поточного ремонту.